О, той, дивіться, дупою став, щоб я його прям... Атака титанів. Мені взагалі дуже подобається ідея велетенських титанів. Хто це вони і чого вони взагалі напали. Ну, хто дивився аніме, ті знають. Я взагалі його дуже люблю. І мені взагалі було цікаво, як це бути членом розвідкорпусу, літати на цих пристроях, спробувати побороти титана. І знаєте, що я вам скажу? Так, ви вгадали. Ми це можемо зробити. Не у реальності, слава Богу, але у віртуальній реальності. І сьогодні ми будемо грати у Атака Титанів VR Unbreakable. Це ранній доступ, у гри ще немає багато контенту і вона може десь підлагувати, але повірте, вона крута. Щоб подолати Титана, треба влучити точно у потилицю. Для цього потрібен супергострий меч. А щоб дістатися велетенського Титана, треба пристрій просторового маневрування. А щоб зразу почути його і продумати усі кроки наперед, допоки він не дістався нас, потрібні навушники з якісним звуком. Я використовую для цього бездротові навушники Proof Gaming Rapture. Завдяки об'ємному звуку 7.1 я чую кожен рух титанів. Look at this dude. А після боротьби я в них просто люблю відпочити, слухаючи улюблену музику. Достатньо обрати зручний спосіб підключення. 2,4 ГГц, Bluetooth або AUX. Вони працюють до 58 годин без підсвітки, чого з головою вистачить для гарного полювання. Для зв'язку з розвідкорпусом є вбудований мікрофон, що чудово заглушить вітер під час маневрування. Розвідкорпус, потрібна допомога! Його зручно швидко сховати у потрібний момент. Але будьте обережні. Ці навушники притягують увагу не тільки завдяки класному звуку, але й через круту підсвітку. Можливо, титанам вони теж подобаються. Посилання на навушники Proof Gaming Rapture буде в описі. Воу. Чого тільки гра почалася? Мене вже в якусь лаву кидають. Хтось тут спалив усе просто. Окей, вау. We need as much help as we can get. Especially from someone like you. Каже, нам потрібна допомога, особливо від когось, як ти. Що ти маєш на увазі? Каже, треба, не знаю, щось відкрити своє серце, він каже. По-моєму, він не це сказав. Але каже, прийняти те, що ти можеш зробити щось, про що навіть казати страшно. Можна його обняти? Іди до мене. Іди мій. О, чого? Дивіться, я до нього... Іди мій соло. По-моєму, ця гра... Розробник. What are you doing? Що? Я пробувала тебе обняти. Обійняти. О, нехороший. Коротше, розробникам треба додати, щоб він реагував на те, що ми можемо з ним робити. Але розробники знають, хто буде грати у цю гру. Тому вони зробили так, щоб... Дивіться. Бачите він? Ну, давай сюди. Капець, не можна його навіть потрогати. Окей. Ось наше чудове місто. У мене вже мечі є. Так, треба зараз згадати, як їх змінювати. Ага, отак ми їх викидуємо. Отак вони спунт. Це ми змінюємо лезо, тому що лезо у нас не вічне. Як так можна було? Він такі надії на мене просто покладає. Але він не знає, з ким він зв'язався. Отак. Ууу, тут, до речі, різні мечі. Що вам подобається? Ось такі. Типу, я розбираюся у них. Не знаю, мені і ці подобаються, хоча оці класні. Прототайп Soulblade. Якась меч-пила. А, ну давайте. Дайте. А як їх взяти? Як їх взяти? О, отак? Типу, я не можу їх взяти? Добре, обійдемося. Поки так. Поки якось так. Так, що у мене тут у щоденничку? Я ненавиджу титанів. Підписуйтеся на мій інстаграм. Окей, ніякого тренування. У нас немає часу на тренування. Отам за стінами, бачите, там уже виглядають титани за цим піксельним небом. Тому немає часу зволікати. Ніяких тренувань. Кампанія. Що, пройдемо пролог, я думаю. Треба, ну, не прям уже стрибати в омут з головою. Давайте спробуємо пролог. Так, колосальний титан зробив сюрприз-атак. Surprise, motherfucker. А що ти там робиш? Тільки не роздягайся, почекай, ще не час. Нам треба місто спасати. Сюрприз, атака, сюрприз. Типу, з днем народження від Титана. Він пройшов через The Wall, через оцю стіну, яка захищала... Я як якийсь не знаю. Let's hurry. Not much time before the next mission. Каже, давай поспішимо. Почекай, я почитаю. Що, ти бачиш десь титанів? Чого ти бісишся? Так, окей.
Ой, коротше, поїхали. Приготуйся до батлу проти титанів, які пройшли через ці... Ви знущаєтесь? Я і так це... А, підпишіться! А можна руку змінити? Почекайте. О, так. Мене... Я просто правша. Підписуюся. Тьфу ти, йомаю. Бачила, який у мене підпис? Шикардосний. Окей, я не буду вам переказувати вам сюжет, правильно? Оце стіна роза, не роза. Є загроза. Титани. Це я розігріваюся. Окей, це тутор. Я його проходила, тому ми зараз ще швиденько пробіжимося, знаєте, щоб я вам показала, що тут, з чим ми маємо діло. Не посміхайся так. О, як же він мене задавить? Тикло, тикло, тикло. Йоу! Я побачила його дубцю! Це жахливо! Сховай свою дупу! Я не хотіла її бачити з такого ракурсу. Мені вже погано. What the hell? Не чіпай мене, не чіпай. Мама рідна, господи. Фу! Бро, коли ти останній раз чистив зуби? Вау! Воу-воу-воу! Яс! А ти думав? А ти думав? Схавав? А то думав, з'їсть мене. О, руку ловлю, ловлю, ловлю. Вау, я відчуваю, наче я лечу. Я реально відчуваю, наче я лечу. Це жахливо. Вау. Pay attention. Левісан. This is the part where you explain to me exactly what it is I'm looking at. Каже, це той момент, коли ти мені повинна розказати, на що я дивлюсь. Я думала, ти мені усе розкажеш? А, ну типу, я супер якась особлива. Він мене хотів з'їсти, а я його вбила. Яс. Я сіле, віле. А він ще буде? Тебе вже бачила. Каже, трішки тебе побило, але трішки сотрясіння, але нормально. Куди біжимо? Я тобі все поясню, але у нас мало часу. Колосальний титан, ворота якісь зовнішні розбив. Нормально я біжу, правда? Коли ти біжиш, коли нападають титани, але біля тебе Армін і десь там Леві. Так, зараз ми будемо літати. Приготуйтеся, приготуйтеся. Зараз разом будемо співати I believe I can fly. На рахунок три. Раз, два, три. Ой, не то. I believe I can fly. Клас, я хочу політати. Це неймовірно. Це такі якісь відчуття дивні. Мозок, він не хоче розуміти цього. Поїхали. Ау, я врізалася. А! Так, з мене поганий солдат. Вау, я реально відчуваю, наче я лечу. Це так круто. Так, а це у нас прям от в одну точку можна направити, дивіться, і отак супер швидко підлетіти. Оп, і можна отак зависнути навіть, дивіться. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Бам! Перелом шиї і у відставку. Прикол, там титани стоять, зараз бачать це і думають, ні. Ми перемогли, guys. Тепер можемо підіймати отакі предмети. Ага, це у нас леза. У мене, до речі, лез немає. Зараз ми їх зразу і поповнимо. Дивіться, це офігенно. Дивіться. Банч. Пункт. Ну ви бачили? Вау. О, а тепер найцікавіше. Зараз будемо робити титанів. Поки що тільки картонних, але нічого. Ну мене допускають тільки до картонних поки що. Так, нам треба що виробити? Потилицю. Дивіться, прямо в потилицю. Щінь, щінь, щінь. Ну перший раз трішечки мимо. Нічого страшного. Тепер рубимо ноги, щоб їх сповільнити трішки. Дивіться. Дивіться. Щінь. Є. Ну бачили? Я навіть не бачу, що я ріжу. Але нормально. Все, тепер що треба? У повітрі газку. Коли летимо, додаємо газку трішки. Ну, зрозуміли. Окей. О! Чорт. Вибачте, зараз. Один є. Другий, поїхали. Газку. Газку. Пролетіло. Чин. Круто, вони трішечки замідляють, типу. Круто. Отак, оп, є. Слухайте, ну в принципі, тільки не давайте мені справжнього титана. Все нормально. Каже, ні, не нормально. Мікаса і Леві. Лівай. Мікаса і Лівай. Вони їх побороли.
або б це був кінець людства. Візьми мене за ручку. Ervin and Section Commander Hanji have taken the main force of the Scout Regiment to the interior. Ervin і що? Нагадайте, що таке Ervin? Окей, як Ervin почує, він сюди основну силу направить. Але поки є тільки ми з тобою, Армін. Дай ручку. Але ми впораємося. Он вони прям там. Нам туди летіти? Каже, нам потрібні supplies, газ, там, блейдс, леза. Вони розкидані по місту. Якого дідька? Ти чого... Не придумав цього. Ерен! Вау, який ти злий! Каже, я, Мікаса та Армін з якогось дістрикту. А я з України, мій хороший. Іди сюди. Дивіться, не дається, він відходить. Шузи підтяни. Що таке? Капець, він очі закрив, він не бачити не хоче. Добре, поїхали. Тепер кампейн називається, перша частина, називається виживання. Так, титани в місто заходять, і нам треба захистити. Неймовірно. Але у нас немає supplies. Господи, перекладіть мені supplies. Речі різні, там продукти, леза, все, що нам потрібно. Нам треба зібрати більше оцих предметів, щоб бити титанів. Ти чого? Не лякай мене. Він такий просто милашний, я не можу. Маєте, сонечко? Місія – вбити титана, який дійшов до внутрішніх воріт. Потім йдіть за зеленим... Господи, я розучилася взагалі англійською щось читати і перекладати. Йдіть за зеленим димом і вбийте двох титанів, які там бісяться, рампейджинг, вони бісяться. Все, підписую. Мені втовафну. Це перша фаза боротьби з титанами. Де? Покажи. Де? Де вони? Покажіть мені їх! О, хто це? А хто це? О, неймовірно, я літаю! Народ, а ви хто? Скажіть хоч вас як звуть. Де титани? Давайте. А, он, мабуть, нам треба було на оцей, от туди, коротше. А де титани, народ? О, он він! Хай! Що ти? Іди звідси. О, щит! О, біситься! Let's go! Жопу йому, жопу ріж! А, падаю! Дивіться. О, по-моєму, йому пофігу. О, в дупу! Бам! О, мені хана, по-моєму. Валимо. До речі, а як його ззаду обійти? Ні. Мені хана, по-моєму. Я нічого не бачу. Де він? Та повернися жопою. Це мій шанс. Я йому руку відрубила. Я його вбила. Ви бачили? Ще два рази. Дякую, Армен. Армін, Ervin. Його вбила? Я його не вбила. О, мені, стоп. Ні. О, він мене з'їв. О. Вау, я практично впоралася. Ви чекаєте. Армін ван Бюрен. Почекай, я застрягла! Зараз. Де? Ти хто? Хто це такий? Щит, мені хана! Отак. Тепер туди! Ух, зараз впораємося. Мені, по-моєму, потрібні леза. Що ти? Бачиш мене? Дивіться. Бачиш? Гуглю. Який він стрьомний! Окей. О, він мене вдарив! Ау! Беч? На тобі, падлюка, щоб знав. Це мій шанс! Є! Ще трішки! Моя стратегія працює, я знаю! А у мене немає стратегії в тому-то і прикол! Ух, почекайте, я так нервую! Є! Що зараз? Я його вбила? Ні, чорт, він ще живий, якого дідька. Чекай, це мій шанс! Лечу! Як це складно! Народ, це так складно вбивати титанів, я вам чесно кажу. Мені треба дуже швидко... Вдупуємо! О, щит! Чого? Немає часу, каже. Зараз! Чорт, як складно, народ!
Та щось хочемо! Роби, роби! Ноги, жопу! Чого? Біжу! Леза, Леза! Леза! Біжу, біжу, біжу за лезами! Ух, який ти повільний! Є! У мене нові леза! Ха! Все! Ще один разочок йому! Падлюка! Там на ти... О, мені хана! О, є, є, є! Я йому руки, ноги, все б'ю! Зараз у нас немає тупо часу! Мені треба... О, є, є, є! Та ні, ні! Я його вбила! Народ, я одного не можу вбити, а мені потрібно вбити двох. Двох. Мене не вистачило часу. Окей. Давайте щось думати. А чого той чувак мені не допомагає? Є! Один є. Поїхали. Туди, біжи. Нам потрібно, мені здається, взяти леза зразу. О! Газую. О, пролетіла. Я не туди залетіла, куди хотіла. Я не хотіла йому в дупу залітати. Іди сюди. Я, по-моєму, щось я йому... Є, це мій шанс. Та чого ти мені обличчям повернувся? Уже? Він сказав, ти якось впоралась. Вау, я одного титана вбила. Вау, це неймовірно. Мені потрібні нові леза. Все, є, поїхали. Оце жесть. А хто цей чувак? Він мені взагалі не допомагає. Отак, давайте сюди. Отак, сюди. Є, і ще ти там. Хто ти такий? Армін? Арвен? Ага, бачу, бачу. Все, ще одного титана, народ, і ми пройшли першу. Де хоч на тебе гляну. Солоденький, все у тебе добре? Все добре. Ну, іди, будь ласка, допомагай мені, бо я сама не впораюся, я і так ледь живу. Окей, час, час. Летимо. Газану. Дякую, каже, будь обережна. Що він робить? Є. Він хлопає. Це мій шанс, це мій шанс. Ні-ні-ні, будівля. Чорт, окей. Мені подобається, що вони усміхаються. Бачите, вони на позитиві. Чудово. Є. Де він? Бачу. Він зараз мене як прихлопне, як муху. Для них я, мабуть, реально як якийсь комар. Ладно, ноги, жопу, хоч щось. Це мій шанс. Є, є, є. Ви бачили? І ще разочок. Він мене зараз прихлопне. Broken blades won't do in battle. Change them for new ones. Got to get help before it's too late. Як? Є. Дякую. Каже, я знав, що ти впораєшся. Тільки я мертва. ХП, хоч щось дайте. Що це таке? Це не було ХП. А де? Як ХП поповнити? Мені... Я помираю. Типу... О, нормально. Я зараз його... О, щит. О, він сів, присів. Він присів. Я, по-моєму, його вбила. Я його вбила. Потисніть мені руку. А, ще один! Ви при... Бачили, як я мансую? Чорт, у мене, по-моєму... Ви бачили, як я швидко змінила леза? Мені туди. Ви... Вау. Я себе... Тільки не біжи на мене. Чого він бігає? Мені не казали, що вони будуть бігати. Бігу. Оце тренування. Мені і в зал не треба тепер ходити. Ух, дайте я посиджу. Так, все. Живемо. А що він так прям бігає?
тобі руку, ногу. О! Чорт. Газую. Він задовбав. Є-є-є. Вау! З мене вже піт тече. Я тут на колокольні посиджу. Чорт. Ловимо! Those blades are useless now. Switch them out for new ones. У мене, по-моєму, лез немає. Ні, нормально, є. There's no time. We gotta move faster. Я стараюся! Армін, Ервін! Дивіться, ще разочок! Я його вбила. Полежи, подумай над своєю поведінкою. По-моєму, це не моє. Я багато професій перепробувала. 2 зірки з 5. Мабуть, це і жахливо виглядало. Ти вижив якось. Армін, ти в мене не віриш взагалі? Привіт, солоденький. Армін, обійми мене. Я не можу ходити. От навіщо ви його робите, щоб я не могла підійти і обійняти його? Добре. Наступна операція. Ні. Армін, я знаю, що ти мене порекомендував як члена розвідкорпусу. Але мені здається, це не моє. Я краще з усіма потам, ви якось там захищайте. Ну, я навіть не звідси, я тут навіть не живу. Ну, давайте спробуємо наступну операцію. Я не впевнена, що я її пройду, поки я не впаду тут без свідомості. Титани все ще заходять через дірку. Нам треба... Ви знущаєтесь? Добре, підписую. Я прочитала договір, навіть його не підписуючи. Не переживай, просто йди за місією. Окей, let's go. Ой. Окей. В принципі, нічого складного. Зараз газану трішки. Просто ми летимо, як людина-павук. Як людина-павук, отак. Бам, піон, чін. Лечу, лечу. А це Армін чи хто це? I'm just glad it went well. Я просто радий, що... О, ти там. Не здавайтеся, каже. О, це знову той, я ж його вбила. Ти мені... От ти там будеш і сидіти? Ти там будеш і сидіти, і не допомагати мені? А чого ти злишся? Перший пішов. Бачили? Оп! По-моєму, він мене... Давайте руку йому відрублю. Отут трішки підрублю. Пластичну операцію робимо. О, дивіться! Каже, nice moves. Класно, каже, робиш, ага. Чого мені це вартує? Ні, я на нього летіти не буду. О, де він? Чорт, як він мене бачить? Я просто хочу ззаду підлетіти, але в мене все не виходить. Не змогла попасти. Зараз. І ще разочок. Я його вбила. Ви бачите, наскільки швидше я їх вбиваю? Полежи. Його брат прийшов. Це вже якийсь, я не знаю. О, давайте я леза візьму. Зараз, що це було? Назад. Де вони? А, все, взяла. Окей. А мені починає це подобатися. О, не змогла. Де ти? Давай щось тобі, руку, ногу. Пробую. А! Ну! Є, вийшло. Окей. Бам. Нові. Бам. Ух, все, треба відпочити трішки, бо мене так покромсало нормально. Дивіться, який він смішний. Як його і вбити, правда? Що ти? Кек. Щось, давайте йому робити щось. Ух, він якийсь... Не як його брат. Щось його брата прям було легко вбити. Чорт, він так швидко повертається. Зараз. Диві. О, щось я далеко пішла. Ага, бачу. Як він мене бачить? Чекайте. Є, це мій шанс. Ту ти, йо-майо. І це мій шанс. О-о-о. Мені по голові дали. Це так смішно.
Фу, мені хана. Щось я йому кудись дала, по очам чи по чому. Хто бачить, кажи, кажіть. То що ж ти так швидко повертаєшся? Є, нормально, нормально, жити буду. І ще раз очі. Так, працює, звісно. Леза? Ух, він за мною, по мою душу. Ух, яка це важка гра, народ. Бачу, є. Ні, ні, є. І ще разочок. Де він? Та я знаю, що немає часу. Я стараюся. Чорт, ну як у мене не вийшло? Є. Лежи. Іу. І ще титани, ви приколюєтеся? Газую. О, майнгод, ви сказали, їх тільки двоє. Звідки ще один? У, я Леза просто так змінила. Це хто такий? Чого він більше? О, він іще стрибають, він величезний. Бам! Професіоналізм. Ого, він стрибає. Дивіться. Ах, чорт, промахнулася. О, слухайте, а я, мені прям якось легше вже стало. Бам! Ой. По-моєму, не так це повинно було статися, але окей. He's huge! Мені ще малого треба вбити. Це його молодший брат, ви зрозуміли? Він великий. Що ти робиш там? Не ламай мені хати! На. Козел. Летимо! Немає часу. О, той, дивіться, дупою став, щоб я його прям... Давайте, по ногам щось, щоб він... О, мені потрібні, мені реально потрібні леза. Ух, чорт. Дивіться, це мій шанс. І не треба мені казати, що я смішно виглядаю, коли я їх б'ю. Так, ріжемо пальці. Зараз мене як другий підхватить. Все, я отут посиджу. Дивіться. Ріжу руку. Чорт. Ці леза змінювати постійно. Ох, зараз. Я його практично вбила. Тихо. О, він мене коцне зараз. А що він робить? О, я його вбила, по-моєму. Реально вбила! Залишилося цього! Де він? Господи! Зараз. О, чуть не впала! Я чуть не впала, народ! Зараз, дивіться. Дрифт! Мені не вийшло дрифт, не вийшов дрифт. Я не хочу помирати, Армін. Хух, вау, це прям нереально складно. З мене просто тече. Хай там титани собі ходять. Ми йдемо на відпочинок. Он Армін, бачите? Подивіться на цих. Вау. Але знаєте, якось я наловчилася. І в принципі нормально. Але я дуже втомилася. Знаєте, години битви з титанів достатньо, щоб замінити спортзал. От таке кардіо, я вам кажу. Подивіться, як він ходить. Клас, оце був кайф. На жаль, з цього моменту футаж із камери чомусь не зберігся, не знаю чому. Тому я дозаписую кінцівку уже під час монтажу. Уявіть, наскільки складно було зробити атаку титанів у віртуальній реальності. Ви не просто стоїте і щось робите, ви повинні літати. Тут дуже круті механіки, я переживала, що вони чи будуть занадто складні, чи занадто прості, їх дуже спростять. І якщо механіку погано зроблять, це буде негативно впливати на ігровий досвід. Але ні, я можу впевнено сказати, що мені гра сподобалася, і під кінець я навіть уже налаштувала
навчилася, і мені стало легше, і я навіть почала отримувати через це задоволення, тому що насправді гра складна, треба навчитися, треба потренуватися, і з часом я думаю, зможу краще грати. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити ще відео по цій грі, тому що це тільки ранній доступ, будуть додаватися якісь нові місії, може нові механіки. А за те, що я так сміливо захищала вас від титанів, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку. І якщо ви ще не підписалися, обов'язково підписуйтеся. У нас тут багато цікавого. Ну і ми побачимося з вами у наступному відео.